Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. За останні три місяці більше тисячі конфліктів по Україні з представниками ТЦК та поліції. Все частіше і частіше між українським народом та ТЦКшниками-поліцаями йдуть відверті конфлікти, які перерростають іноді в відверте протистояння. Так, у Запоріжжі люди не давали працівникам ТЦК та поліцаям вивозити людей в бусику у ТЦК. Оточили поліцаїв ТЦКшників і почали бастувати. Просто блокували ТЦК та поліцію, вимагаючи випустити людей з бусиків. Запоріжжя. Перша забастовка в Україні проти ТЦК та поліцаїв. Підписуйтесь на канал. З вами Ігор Швець. До нової зустрічі.